Тривога. Працює тривога, звичайно. Мама, а ракет не буде. Не буде ракет. Не буде. 16-річна Вікторія Плахотнюк пише з 10 років. Спочатку це були казки, оповідання, фанфіки, потім вірші про природу та тварин. Зараз вона пише про війну. Вона пише те, що вона бачить, скажімо так, в новинах. Якщо, наприклад, сьогодні є якась новина про солдат, про наш наступ, відразу хвилин 10 і вірш. Потім, наприклад, був деокупований частково там Херсон, вона на цю тематику написала вірш. Тобто це залежить від дня, від новин, те, що вона почула, те, що вона побачила. Бували навіть моменти, там, я не знаю, перша година ночі, бачу, вона не спить. Їй якась думка прийшла, і вона її відразу занотовує. Тато Вікторії Ігор каже, що пишається донькою. Доньку свою любим, вона дуже красуня, молодець, ну і дуже гарні вірші пише. Ось вірш «На добраніч для тата». От. «Мого тата солов'їні крила, мого тата руки золоті. Коли поряд тато, я щаслива, мене все виходить у житті». Свої думки та вірші Вікторія записує в телефон. В її доробку понад 100 поезій, серед яких 30 про війну. Це вона всі свою душу, всі думки вкладає у вірші, так? І вона дуже переживає за наших воїнів і за наших людей, особливо за діток. Там дуже багато віршиків про діток, які осталися знедолені. А ще Вікторія збирає посилки для військових. Дівчина говорить, що зраділа, коли поранений боєць подякував їй. Щиро дякуємо за подарунки. Дякую. Слава Україні, героям слава. Мріяла про те, щоб, наприклад, якусь все ж таки посилку, ту, яку вона відправляє для Збройних сил України, вона мріяла, щоб ту посилку десь отримав Залужний. Щоб він також побачив, що вона долучається до того, щоб була перемога якнайшвидше. Я люблю Валерія Залужного. Це мій кумир. Я хочу з ним зустрітися і поспілкуватися. Я присвятила йому вірш. Валерій Залужний – він справжній герой. Він всіх окупантів зжене на убой. Незламно керує він ЗСУ. Щодня він має ідею нову. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомирщина.